Війна переписує не лише історію країни, вона перепрошиває психіку кожного з нас. Тривога стає фоном життя, втома накопичується, а втрати зміцнюють цінності і стосунки. Українці живуть у реальності, де досвід травми став масовим і щоденним. Водночас разом із болем народжується нова витривалість і здатність триматися. Ці зміни вже відчутні у кабінетах психологів, у запитах, емоціях і самому процесі терапії. Ми можемо розглядати з трьох площин. Дійсно, це для мене зміни, для клієнтів, а також для терапевтичного процесу він теж змінився. Моя практика, раніше в мене були тільки цивільні особи. З повномасштабним вторгненням я тепер працюю і з ветеранами, і з військовими. І також у мене збільшилася експертиза, оскільки тепер я працюю з різними видами травм, і таких важких кейсів раніше в мене не було в практиці. Тепер я маю більше стресостійкості, і психологічна ємність збільшилася, розширилась практика. Разом із новими категоріями клієнтів у терапії з'являються і нові надзвичайно важкі історії. Йдеться про досвід катувань, полону, втрат і невідомості. Те, що раніше було поодинокими випадками, сьогодні стало частиною щоденної роботи. Психотерапія стає місцем, де доводиться працювати з крайніми межами людського досвіду. Працюю тепер і з людьми, пережившими катування, досвід тортур, звільнені з полону, з людьми, родичі яких безвісті зниклі, загинули. Також приходять люди і ті категорії, з якими я і раніше співпрацювала, по індивідуальних запитах, сімейних тем, дитячо-батьківських, але власне така кількість різноманітних травматизацій, яка зараз має людина, вона не має її аналогів в минулому до війни в цілому. Також терапевтичний процес збільшився в плані навантаження на нервову систему у клієнтів, більше роботи з регуляцією нервовою, з стабілізацією клієнтів. Разом із цим змінюються і запити. Люди частіше звертаються через тривогу, втрати, виснаження та складнощі у стосунках. Війна розділяє досвіди. Хтось на фронті, хтось за кордоном, хтось у тилу. Це створює дистанцію навіть між близькими. І ця дистанція теж стає темою терапії. Частіше звертаються з тривогою, з темою травм, втрат, труднощами в стосунках, оскільки зараз є люди, які виїхали, які лишилися, які воюють, і цивільні, і різноманітний досвід збільшує дистанцію між людьми з емоційним, фізичним виснаженням, втомою, вигоранням професійним. І клієнти приносять такі теми в терапію: тривога, хронічний стрес через небезпеку, обстріли, через невизначеність, через втрати, горювання, розлуки, вигорання, є почуття провини вижившого, і є, як я зазначала, складнощі у стосунках через різний досвід війни у людей. Дуже багато запитів екзистенційних, пошук сенсу, переоцінка життя. Втім, війна впливає не лише на окремих людей, вона змінює ціле суспільство. Дослідники говорять про явище колективної травми, яка може передаватися між поколіннями. Це досвід, який формує поведінку, емоції і навіть світогляд на роки вперед. Подібні процеси вже спостерігали в інших країнах після великих воєн. Через подібний шлях зараз проходить і Україна. Якщо дивитися на досвід інших країн і війн, то можна виділити кілька основних напрямків. Це колективна травма, це вплив на покоління. Тобто зазвичай цей вплив називають колективною або міжпоколінною травмою. Ми це спостерігали в досвіді вже наступних поколінь, пращурів, які пережили Голокост або після Югославської війни.
І також це проявляється через підвищену тривожність в суспільстві, через гіперчутливість до небезпеки, через сильніші реакції на несправедливість або загрозу, передавання страхів і стратегій виживання дітям, ефект на кілька поколінь вперед через стиль виховання, через сімейні історії, там різні моделі поведінки, наприклад, економити, не довіряти, бути гіперпильним, настороженим. Тож, попри глибокі травми, втрати й виснаження, необхідно шукати рівновагу та відновлювати себе. Війна змінює нас, але водночас відкриває нову силу. Поступово, крок за кроком, формується не лише досвід болю, а й досвід відновлення. І саме в цьому наш український ресурс і надія.